Оксана Кузьмінчук вчить англійської мови у Скалаподільській школі номер 1. Педагог приїхала на фестиваль вдруге. Презентували книжку «Why the World?». Я працюю по ній у 6 класі. Дітям цікаво, тому що є відео. Діти чують мову людей з різних країн. Тобто це дає їм можливість, якщо вони будуть подорожувати, то розуміти людей з інших країн, як вони розмовляють англійською. Крім того, це є уроки створені так, методично, правильно, що діти в процесі ході навчання, вони розуміють повністю і засвоюють весь матеріал. Ольга Галевич із Кременця працює у місцевій гімназії номер 6, викладає англійську мову у молодших класах. За її словами, поки діти на канікулах, вчителі вчаться. Дуже багато цікавих ідей, особливо декілька років підряд викладаю вже в початковій школі, і для дітей дуже цікаво, і багато матеріалу, ідей безліч. Дивимося мультфільми, переглядаємо відео, розмальовуємо малюнки. Дітей дуже легко зацікавити за допомогою того матеріалу, який ми отримуємо на цих семінарах. Що це світовий бренд, який... Зараз методист міжнародної освітньої компанії із Києва Геннадій Білоус розповідає про методику навчання дітей спілкуватися і вирішувати щоденні проблеми англійською мовою. Спеціалізованих шкіл з більшою кількістю уроків для вчителів, які знають. Ми сповідуємо комунікативну методику до викладання англійської мови, і ми вважаємо, що це дуже важливо, тому що ця методика дозволяє потім учням вийти в реальне життя і використовувати всі ті знання, які вони набули під час уроку, орієнтуватися в сучасному просторі, спілкуватися з людьми, заводити нових друзів. І це неможливо саме без розвитку саме навички комунікації і спілкування зі своїми однолітками або якимось іншими людьми, з якими вони зустрічають. You and your students and you will have the books for the whole year. So if you have your smartphones to take the photo. Для учнів середніх класів ми пропонуємо різноманітні заходи, і сьогоднішній є зразком таких заходів, де вчителі почерпують нові ідеї, як навчати, як практикувати мову, як застосовувати комунікативний і компетентні підходи до викладання англійської мови. Третя частина нашої сьогоднішніх тренінгів – це старші класи. І, звичайно, старші класи – це підготовка до ЗНО. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини.